Телеканал КРТ представляє. Дуже принципове питання розібратися, що таке цей третій етап медичної реформи. Тому що, як ми знаємо, він стосується саме закладів медичних третьої ланки, тобто найбільш спеціалізованих, а саме інститутів. Інститута МОСУ – один цих закладів. Тому от перше питання, що для вас означає медична реформа і третій етап, яка повинна от вступити в дію з 2021 року? Ну, по-перше, дійсно, третій етап медичної реформи буде стосуватися високоспеціалізованої медичної допомоги, саме в першу чергу таких флагманів вітчизняних медицини. Тому для наших телеглядачів, громадян, це дуже серйозна ситуація, дуже серйозні виклики, тому що якщо неправильно, не в тому напрямку піде цей третій етап, то ті операції надскладні, дуже висококваліфіковані, висококласними спеціалістами, які проводяться, будуть під загрозою. Це може призвести до збільшення смертності, до збільшення летальності в країні по важким порокам, як пороки серця, інших органів і систем. Тому ми очікуємо безумовно цього етапу, але дуже, знаєте, з таким оптимізмом, але оптимізм цей стриманий поки що. Тому що ми маємо можливість подивитися, які проблеми, досить такі серйозні, фундаментальні проблеми з першим, особливо з другим етапом медичної реформи. Тому, якщо ми кажемо про один із інститутів, які будуть приймати участь в цьому третьому етапі, а це Національний інститут серцево-судинної хірургії Амосова, то щорічно в ньому виконується більше 5000 операцій на серці і магістральних судинах. І якщо реформа буде десь буксувати або неадекватно буде запущена, то під загрозою велика кількість людей з важкими вродженими і набутими вадами серця будуть. Я наведу приклад. Гострий інфаркт міокарда. Щорічно в Україні відбувається за різними підрахунками від 40 до 50 тисяч інфарктів або гострих коронарних синдромів. Тобто ці стани, вони життєзагрозливі, які потребують негайного втручання. Ми маємо 1,5-2 години, щоб врятувати людину. Для цього потрібно обладнання, для цього потрібно витратні матеріали, безкоштовні, тому що коли у людини виникає гострий коронарний синдром, це може бути вночі, під ранок, і безумовно викласти шалені кошти за стент або за цю процедуру людина просто не в змозі. Тому безкоштовно надання такої допомоги екстреної, ургентної. Так от, коли Національна служба здоров'я України порахувала цю послугу, а це дійсно послуга, то сума, яка виділяється на лікування гострого інфаркту міокарда, вона в межах десь 15-16 тисяч гривень. Це абсолютно не та цифра і не той об'єм, обсяг фінансування, який може бути адекватний для цієї категорії пацієнтів. Тому якщо ми хочемо реформу, якщо ми хочемо допомагати на високому професійному рівні нашим пацієнтам, держава повинна розуміти, що це коштує досить таки немалих грошей. Тому якщо буде правильно проведений розрахунок, тому що в чому проблема другого етапу, розрахунок все ж таки не дуже адекватний був, тому вона не могла запрацювати. Якщо буде адекватно проведений розрахунок і держава скаже, що дійсно, да, операція на серці, вона коштує не 40-50 тисяч, як ми зараз хочемо, щоб вона так коштувала. Безумовно, чим дешевше, тим краще. Але реальна вартість, собівартість операції на клапанах серця, при операції на аортокоронарному шунтуванні, при інфекційному ендокардиті, вона може доходити до 200 тисяч. Сюди ми повинні закладати амортизацію, обладнання, розвиток підприємства, заробітну платню для медиків. Тому що всі ми кажемо, хочемо, щоб все було в білу і не було ніяких, скажімо так, проблем у пацієнтів з лікарями внаслідок поборів, хабарів. Щоб цього не було і все було прозоро, держава повинна розуміти, що і медикам в тому числі ми повинні платити адекватні гроші.